Маруся його зупинила конверт, дала. «Дуже прошу, Стьопо, вкинь листа у поштову скриньку біля контори. Та так, щоб ніхто не бачив. Чуєш? А що за лист?» «Дуже важливий, дуже», – каже. «І зараз же вкинь. Обіцяєш?» «То піду», – на Марусю глянув. «Ти ж вікно надовго не зачиняй. Іди». Минув день, другий, тиждень, а у Рокитному нічого не відбувалося. Не понаїжджали районні партійці з перевірками, не надрукували в районній газеті фейлетон про ганебні вчинки комуніста Поперека. Тихо. Маруся від напруженого очікування навіть спартачила сукню подружці Олені, жінці Кості баяніста. «Перероблю», – пообіцяла, і все визирала на вулицю. Чи не їде часом незнайома машина з чужими людьми? Та замість чужих людей за тиждень до Марусі припхалася вкрай розлючена Тетяна. «Чого тобі?» – грубо спитала Маруся. «Сказала вже, шити тобі не буду». «Та здалось мені твоє шиття», – зашипіла Тетянка і помахала перед Марусиним носом тим самим листом, який Маруся так старанно писала тиждень тому. «Що це? Твій Поперек змушує конспектувати усе, що з тобою робить?» – насупилась. «Ти писала? Ти? Ти?» – трясла Тетянка. «Дай почитати, тоді й скажу», – Маруся їй. «Не придурюйся. Ти про мене з Миколою в район написала. Ти, знаю. Бо заздриш мені так, що аж теліпає тебе. Заздриш, заздриш. А не знала, дурна твоя голова, що у мого Миколи в районі друзів повно. І секретарка. Листа не зареєструвала, а скоріш Миколі передала. Зрозуміло?» «О, так він із секретаркою районною спить». Маруся вже не могла втримати гнів. «А то ти не знаєш, як це робиться. Сама зі старим старостенком спала, та все на вухо йому свої примхи нашіптувала. Це ти, гадюка, його змусила, щоб він мене із тим німцем драним оженив. Ти, гадюко. А я б могла за Поперека вийти, чи ще за когось із начальства, а ти?» Маруся розмахнулася, та як в ріжі бібліотекарці по щоці, та й перекинулася. Об стілець головою ударилася, сидить на підлозі і аж виє од ненависті. Маруся її за шкварок взяла. «Ти хоч світлу пам'ять Матвія Івановича не ганьби, сволото, і по собі усіх не рівняй!» Замовкла, бібліотекарку труснула, але ста такого кожний написати міг. «Сама язиком по селу понесла, я в тебе не випитувала. Та і вікна в бібліотеці, півметра від землі, до них хіба що немовля не дотягнеться». Бібліотекарка зиркнула на Марусю з переляком. «Господи, як же я не подумала! Що ж робити?» А Маруся далі, і аж тремтить. «Мабуть, уже все Рокитне з твоїх з Попереком подвигів регоче. Ото треба до клубу сходити, а то все шию та шию. Геть ніяких новин не знаю. А біля клубу люди чогось другий тиждень перемовляються між собою і так регочуть, що аж у моїй хаті чути. Треба сходити». Бібліотекарка сполотніла і схлипнула. «Марусю, ми ж подругами колись були. Марусю, що робити? Хай твій Поперек чеше з Рокитного, поки його, як дуже перспективного, кудись на далекий схід не відправили». «Таке скажеш. Він же собі не хазяїн. Куди поставили, там і повинен», – заплакала. «Марусю, він мене живцем з'їсть. Клялася, що нікому не скажу, а тепер він думає, що я...» «А ти йому про вікна скажи», – наказала Маруся. «Хай сам у них гляне, як буде навколо бібліотеки крутитися. Бо районна секретарка одного листа перехопила, а люди тим часом, може, уже 10 нових написали». Плюнула. «Тьфу, Гедота, що би вам?» — вказала бібліотекарці на двері. «Сама побачиш.
Не поїде твій поперек з Рокитного, тобі ж гірше буде. Тетянка здиміла, а Маруся так засмутилася, що аж пальці голкою поколола. І що його робити? Не здалася. Півроку потайки писала в район, і на початку 77-го поперек таки чкурнув з Рокитного за день, наче й не було його ніколи. Бібліотекарку за собою не покликав. Виробничі шльондри залишаються на місці виробництва у спадок новому керівництву, сказав Тетянці без церемоній під час останнього злигання. Бібліотекарка застигла в тяжкій жіночій скорботі. За місяць після від'їзду поперека бібліотекарці було вже не до скорботи. Такий страх взяв, хоч у зашморг. Поперек, виїхавши з Рокитного, залишив своє сім'я у бібліотекарці. Аборт, перелякалася стара вчителька Ніна Іванівна, ні за що, доню. І додала урочисто, будемо народжувати, наче ото сама 9 місяців блюватиме від токсикозу і зватиметься від болю під час пологів. «А Стьопці як сказати?» – ляпнула Тетянка. «Я його сама обрадую», – відповіла вчителька, і раз припхалася на тракторну бригаду, де Стьопка уже за бригадира був. «Вітаю, любий зятю!» «З чим?» – спитав німець. «З другою дитиною. Тетянка вагітна. Буде оце Ларочці братик чи сестричка?» Німець ледь не впав. На жінчину мати крізь окуляри глянув, бригаду кинув і пішов додому. Горбоноса жінка, як засватана, сиділа на дивані і з благанням дивилася на чоловіка. «Так ти таки паскуда!» – тільки й сказав Стьопка. «А я не вірив!» «Стьопочко, оце тільки раз! Через тебе! Бо не хотів!» – забелькотіла. Стьопка розгублено озирнувся, наче підтримки шукав. Замість підтримки витяг з кишені Пегаса. «І що мені тепер робити?» «Не кидай! Благаю, благаю! Аборт би зробила, так лікарі кажуть пізно!» «Голову твою лікувати пізно!» – відповів німець і пішов з дому. Під ранок додому заявився, п'яний, бо зовсім нічого не розумів. Пішов був до Марусі та не знав, як виправдатися, що казати. Жінка вагітна, але то не я. Засміє і прожене навіки, бо раз уже клятву порушив. Не повірить, ні за що не повірить. Стьопка присів під Марусиним вікном, і коли вона підійшла, встав і сказав: «Гони мене, Марусю, нема у мене фактів, щоб довести, не зраджував я тобі». «Ти про жінку свою?» – спитала Маруся тихо. Німець головою мотнув, мовляв, про неї. «Твоя правда була, паскуда вона, від когось завагітніла». «Ну, не від тебе, це точно», – відповіла Маруся, і німець зовсім розгубився. Готувався у грудки себе бити, а вона, бач, і не гнівається. Маруся хоч і перехрестилася, коли поперека здихалися, та раділа недовго. Льошка головою став, пити кинув, згадав врешті про Марусю і малого Юрка, і все хвалився районному начальству, коли те до Рокитного навідувалося, що у нього найкращі жона і син. Юрко й дійсно гарним ріс, розважливий, розумний. Ще й 5 нема, а воно вже й читало, і числа додавало, і віднімало. «Красивий, як Маруся, а розумний, як Льошка», – хвалилася Льощина мати баба Ганя. «Не жилець», – кинула їй якось на те стара-престара рокитнянська баба Чудиха. «Не живуть довго такі янголи безгрішні. Гані світ померк. І сама ж не молода, а баба та зовсім розвалюється.
Але Ганя на неї шулікою у волосся вчепилася. «Ти що таке кажеш, стара потворо? Та як тобі тільки язик не відсохне, чума ходяча? Ану, бери свої слова назад!» «Рятуйте!» – хрипіла стара чудиха. І Ганя убила бабу, та рокетнянці її таки відтягли. Чудиху на Бобику відвезли до районної лікарні. Гані валер'янкою відпоїли, а Маруся після того настороженою стала, як той вартовий. Що б не робила, відвернеться та на Юрка, чи поруч. Наче хлоп'я могло зникнути враз. Другого удару завдала Орися. Навесні Юркові влаштувалися 5 рочків святкувати. Льошка вже й дитячу залізну дорогу імпортну на горищі сховав, аж Орисі зовсім зле стало. Лежить у малій кімнатці і марить. Маруся біля неї і вдень, і вночі. Як Стьопка під вікно підійде, тільки й того, що гляне на нього сумно. А ми ще живі, Стьопо. Рано нам ще помирати, Марусю, ніяково. Ти вже тримайся. Чуєш, помре мати, і буду ще ким завгодно. І мамою, і дружиною, і сусідкою, і коханою, і свекрухою ж колись, і бабцею, а от донькою вже ніхто не назве. Та ти вже так сильно не побивайся, він їй. Знадобляться ще сили. От ніколи не було між Марусею і Орисою тих довгих відвертих розмов, які часто бувають між дочкою та мамою. Всі свої секрети, таємниці, прикрощі. А може і не треба було їм того. Може і без слів гріли їхні душі одна одну любов'ю, бо тепер, коли Орися танула на постелі і все кликала свого Айдара, щоб йшов скоріше, Маруся танула поруч із нею, але і на хвилинку не лишала матері, відчуваючи близький прихід жахливої порожнечі, яка ніколи і ніким не заповниться. Ніколи. І ніким. Орися відчайдушно хотіла померти після дня народження онука, щоб не зіпсувати йому свята. «Добра дитина вийшла», – казала Марусі у хвилину притомності, яка проривалася крізь важкі години марення. «Тільки ти, доню, йому ноги тренуй. Ото хай бігає, скаче, щоб ноги сильні були». «Гаразд, мамо», – погоджувалась Маруся, – хоч не розуміла материної поради. Ноги? Та нормальні ноги у хлопця. Скаче, як те козеня. Ну, не так, звісно, як Стьопчина ларка. Та руда дзига увесь день по рокитному носиться, а Юрко пограється і до книжок береться. Розумний і гарний. Не жилець. Маруся лякалася страшних думок, а вони не відступали, хоч криком кричи. Раз запитала Орисю: «Мамо, скажи, вірити у страшні пророцтва баби чудихи чи ні? От ти б вірила?» «Ні, доню, не вірила б», відповіла Орися слабо. Юркові, звичайно, дитяча залізниця усю увагу забрала, а Маруся на його день народження хвилину біля сина покрутилася і до матері. «Юркові сьогодні 5 виповнилось», – сказала. Орися байдуже знизила плечима, наче усе мирське раптом стало їй далеким і нецікавим. «Так, сьогодні», – прошепотіла. Маруся стримала сльози і раптом подумала, що ніколи у житті не говорила мамі, як сильно любить її. Перелякалася, а ну як не встигне. Погладила Орисю по сухій долонці і прошепотіла: «Мамо, я тебе дуже люблю». Не втрималася, розривлася, до Орисі кинулася, цілує: «Чуєш, мамо, не кидай мене, мамо!» І вже як мала, не про любов, не про Орисю Славку, про себе, про страхи свої.
Не кидай мене, не кидай!» «Ти у мене добра донька», – прошепотіла Орися, головне, і заплющила очі. Маруся задихнулася і заумерла. «Це ж що? І усе? Мить тому мама вдихнула, а видихнути? Це й усе? Це й є смерть? Дихати, рухатись, навіть повести очима не можна. Ні, не страшно. Не можна. Недвижимість. Завмерло все. Мама вдихнула, а видихнути?» Маруся нахилилася до Орисі, а раптом дихання стало слабким, і вона просто не може розчути його. «Ще ж мить, тому мама вдихнула, а видихнути?» «Недвижність. Завмерло все». Маруся провела долонею по Орисиному лицю і замкнула мамині очі. Поцілувала її ще теплу щоку, вийшла з малої кімнатки на ганок, де Льощина мати Ганя бавила онука і сказала: «Оце я вам тепер геть доросла». І впала на землю, наче підкосив хтось. «Ну, звісно, що голова свою тещу поховає по першому розряду», перешіптувались рокитнянці на Орисиному похороні, витираючи щиру сльозу і підглядаючи, як Льошка веде скорботну Марусю, а його мати Ганя про малого піклується. «Тепер Маруся з малим на нову хату врешті вийде», – кумекали. «Треба до голови підкотитися, хай би віддав стару Орисину хату під аптеку. Гарно ж, була в Рокитному аптека чи там крамничка господарська, а то в сільпо все гамозом, і консерви, і мило, і сокири, упереміж з в'єтнамськими кедами». «Не може голова Орисину хату конфіскувати», – казав баяніст Костя. «Льощин друзяка добрий. Ту хату ще до революції бабині Парасчині батьки склали. Не колгоспна вона». «І що з того?» – заперечив вічний секретар Рокитнянської парторганізації Лисий Ласочка. «Як для соціалістичного будівництва знадобиться, то можна і конфіскувати. Колгосп голові з Маруською нову хату дав. Дав. Виходить, стару може забрати. Люди при тямі чаї вдома розпивають. Знаємо ми ваші чаї. Горілочки вам усе мало, щоб ви всі повиздихали від неї паразити». І могли ті розмови вилитися у цілком конкретні зазіхання, та після Орисиної смерті Маруся так і лишилася у старій материній хаті. Спочатку сидним сиділа день у день, та все Орисині лахи перебирала, наче сподівалася знайти відповідь хоч на одне із запитань, які так і не встигла поставити матері. Льошка жінки не чіпав, розумів горе. Та й не було у нього особливого часу біля неї сумувати. Справ у колгоспі вистачало. За місяць Маруся потроху почала на нову хату навідуватися. Прибере, поїсти наварить, з нових м'яких меблів пилюку збере, а на ніч знову таки до старої хати. «Падеш, коли отак весь час туди-сюди бігатимеш?» Льошці вже набридли жінчині викрутаси. Місяць минув, посумувала, та й годі. Треба далі жити. У маминій хаті і машинка швейна, і малого до дитсадка зручно, і видно той дитсадок з вікна. «Якщо щось трапиться, за мить прибіжу», – вона йому. «Все одно у тебе в новій хаті до ночі нема. Так чого мені там скніти?» Льошка потилицю почухав і був би обов'язково знайшов аргумент на користь нової хати, та з вулиці вже водій гукає: «Олексію Батьковичу, у конторі ланкові зібралися, ви ж самі наказали».
От йон на жінку рукою махнув і побіг. І чого після того Марусі в новій хаті Німця після Орисиної смерті тільки здалеку бачила. Сяде той на лавці біля своєї хати, Пегаса засмалить і дивиться у землю. «Не треба ти мені тепер, німцю!» – прошепоче. Пішла мама, наче щастя з собою геть начисто вимила. А намисто все одно до грудей притисне і прислухається, наче мусить воно їй таку щиру пораду дати, що враз очі відкриються. Мовчить намисто, чи то Маруся глухою стала. Час взявся рани гоїти, то юрковим сміхом розрадить, то над новим платтям для сусідки змусить так попотіти, що усі погані думки забуваються. А то баби новину принесуть. Марусю, чула, кажуть, німцева Тетянка двійко дівчат народила, так німець ледь її з хати не вигнав. Отакий підлий чоловік, отака гнила натура. Чула? Восени Тетянка знову швиденько і майже без болю народила двійко дівчаток-близнючок. Просто у бабуляковій хаті й народила. І диво. Одна білява, аж руденька, друга геть чорнява, і просто, Боже, горбоноса. Німець з бригади додому прийшов байдужим, оком на немовлят глянув. А, уже повискакували. Степане, я розумію, стільки дівок у хаті, караул, поспівчував Тетянчин батько Тарас Петрович і запропонував. Хочеш, у загородку підемо? У мене там заначка є, на випадок усіляких життєвих трагедій. Самі туди йдіть і жінку свою з собою забирайте, глухо відповів німець, і хоч як Тетянчина мати не хотіла біля онучок лишатися, так сказав, що поперек мовити не посміла, мовчки забралася. Залишилися самі у хаті. П'ятирічна Ларочка малих бавить. Тетянка, як той істукан, сидить і знай головою хитає. Стьопка проти неї сів. Що робитимемо, жінко? Тетянці в голову дурне кинулося, очі витріщила, губи копитом викрутила. А що робити? Наштампував мені дівок, ще й питаєш, вишкірилася. Та ти геть дурна. Здивувався німець. Я дурна? Це ти дурний. І вже помреш дурним, розійшлася. Твої дівки, твої, так і знай. І яким же вітром мої? А спав як мертвий. А я під тебе підлізла. Полоскотала ти і встав, наче з попелу. А очей не розплющив. Навалився на мене, геть усе зробив. Аж між ноги потекло. Отак, Стьопочко. Он як ти заговорила. Очі під окулярами примружив, встав важко. Та я не те, що у вісні. Я навіть під наркозом до тебе на кілометри не підійшов би, коза драна. Що? Підскочила, аж трясеться. Бидло колгоспне, селюк гнилий. Це я, коза драна, та у мене такі чоловіки були. Начальство, тобі й не снилося. Ото й котися до свого начальства. А Лара зі мною лишиться, бо ще навчиться в тебе того паскудства. Мала Ларочка від немовляток відірвалася і сказала батькам серйозно. Я із сестричками бути хочу. Німець плюнув, хопив Пегаса і пішов з хати. За хвилину Тетянка біля нього на лавку сілася. «Стьопочко, прости мене за все. Клянуся Ларочкою, ніколи тебе не зраджу. Що хочеш робитиму, але твоє прощення заслужу. Тільки не кидай мене, чуєш? Не кидай. Сором же. А я щось придумаю. Щось таке придумаю, щоби тобі нічого очі не різало». «Та ти у нас на вигадки швидка», – відповів, і тільки назавтра зрозумів, що мала на увазі бібліотекарка.
Наступного дня додому повернувся пізно. На бригаді хлопці щепили німця і потягли до сільпо, горілки накупили і влаштувалися обмивати німцевих близнючок за конторою, де ще Старостенко заради якоїсь примхи зручні дерев'яні столи з лавками поставив, ти наказав. «Давай імена їм попридумуємо», – запропонував німцю тракторист Славко. «Ми не алкоголіки, оце задурно пити. Хтось із бабів причепиться, а ми їм, лясь, пішли геть. Ми тут над іменами саме мучимося». «Добре, що дівок двоє», – сказав беззубий дід Нечай, якого давно на пенсію вигнали, та він щодня на бригаді товкся. «Чому?» – запитав похмурий Стьопка. «Довго пити можна». Дід Нечай не дарма життя прожив, знав, про що казав, бо вже й собаки рокитнянські гавкати кинули, а за конторою усе балачки. «Дуся і Люся», – постановив Славко. «Дурне», – хитався дід Нечай, – «Рита і Віта». «Хоч білка і стрілка», – підвів різку німець, важко встав, окуляри поправив. «Добре». «Що добре?» – не зрозумів Славко. «Добре, що хоч вам від того добре», – відповів німець і пішов геть. І не подякував це добрим людям, що цілий вечір заради нього мучилися, імена вигадували, взагалі страждали і раділи за нього. «От німчура!» – образився дід Нечай. Стьопко війшов у хату і перше, що побачив, заплакані ларчені оченята. «А чого це ти не спиш?» – спитав. «Малим дівчаткам давно спати час». Ларочка побачила батька, розривлася і кинулася до нього. «Татко, нема у мене сестричок». «Як це?» – здивувався німець. «Назад у мамку вскочили?» «Померли, померли!» – ще дужче заплакала мала. «Як це?» – розгубився німець. «А мати де?» «Плаче у спальні», – захлиналася руда Ларочка. Німцю серце в п'яти. Протрезвів, наче хто його головою в колодязь. Малу обережно відсторонив та до спальні. Увійшов, серце калатає, слово мовити боїться. «Та як це?» Думки так, як мошкара. «За що?» «Хоч і чужі, та невинні. Їх, бідолах, ніхто не питав, чи вони тут кому потрібні. Вискочили собі і жити хочуть. Як це?» Тетянка сиділа на краєчку ліжка. Нічна сорочка незнайома, ну, вона і не інакше. Собі під ноги дивиться, не плаче. «Діти де?» – прохрипів німець. Он звернувся, наче бібліотекарка пожартувала і просто сховала десь малих, аби йому нерви полоскотати. Вранці чорнява щось труситися стала, перелякалася я дуже... Тянка говорила, наче шматки від німцевого серця відривала. «Зібралася, до міста поїхала. Там лікарі, там же медицина. Краща, туди, а їм усе гірше». «Обом?» – насторожився німець. «Обом, обом». Тянка повернула до чоловіка лице, трясла головою, наче... Допомагала запевняти. «Правду, каже». «І що?» «Привезла. А у неї вже й посиніли. Вірус якийсь. Пізно кинулася». Німець опустив голову. Брови гірку зморшку на чолі викарбували. «Піду». «Куди?» Від ліжка очі. Скочила очі долу. «Як це куди?» «До дядька Івана Теслі. Хай не спить. Треба струни малі поробити, поховати по-людськи». «Не треба», – прошепотіла ледь чутно. «Як це?» – ще більше насторожився німець. «Ми ж не німці які. У нас все по-людськи має бути». Завмер. «А де? Де діти?» «У місті лишила. У лікарні». «Як це?» – гнів очі червоним залив. «На органи». Аж пискнула. «На що?» Померкло.
як врізав Тетяні межі очі. «Не можна, не можна, труситься. Я бумагу підписала. Я на тобі зараз так розпишуся, що й кісток не збереш», – гаркнув. «Вдягайся, стерво, бо голою потягну». «Не поїду, не поїду, знай своє». Він її за волосся вхопив і потягнув з хати. Сусідська баба саме на двір з відром вийшла, що у ньому було, вилила, чистої води набрала і вже до хати намірилася, аж бачить рудий німець жінку за волосся з хати тягне та кулаками по спині підганяє. «Боже, Боже!» – перелякалася, у хату вскочила та з вікна визирає. «Що робиться? І хіба вона винувата, що знову дівки народилися? Бідна, бідна Тетяна! Дав же їй Бог такого підлого чоловіка, як той німець гнилий!» Стьопка нічого не чув. До паркана бібліотекарку притис. «Кажи, де та лікарня?» Від жаху рота роззявила, губи трусяться. «Немає ніякої лікарні». «Як це?» – німець геть усі слова розгубив. «Чисто папуга. Як це? Та як це?» «Не хворі були», – остаточно прибила. Стьопку трусунуло, а в голові наче хто смолу гарячу розвів і знай колотить, щоби не застигла. Дивиться німець навкруги. Нема нічого, зникло геть усе, тільки чорні хвилі до нього спішать. І верещить щось у тій чорноті тоненько, якби, приміром, малі дівчатка верещали. Хитнувся, жінку відпустив, вона і сповзла по паркану на землю. Скрутилася, як та гадюка, і мовчить. Стьопка спробував вдихнути. Не виходить. Стоїть клубок у горлі. Ще спробував, аж запаморочилося. До бібліотекарки нахилився. «Тетяно, ти їх убила?» І боїться тих слів. Бібліотекарка склипнула на чоловіка з острахом, глянула, забелькотіла. «Живі! Заради тебе усе! Своїх заведемо, ларочкою клянуся, ні на кого більше не гляну, тільки тебе любитиму». Німці вже тієї балаканини через край. Гаряча смола з голови у вуха, в горлянку, в очі. Відрубати б ту голову, бо вже зовсім нічого не розуміє. Жінку за руку схопив. «Де ти, суче, твоє рило, діти? Правду кажи. Здала. Удит будинок, щоби вони тобі очі не муляли». Розігнувся, у морду їй як плюне, тху. Ага, відступив клубок у горлянці, пішло повітря. Озирнувся, зникли чорні хвилі, тільки серце калатає. Скоріш, скоріш, у хату побіг. «Зараз принесу твоїх сестричок, Ларочці. Тільки щоб оце лягла на постіль і не вставала, поки не повернуся». Ларочка у ліжку завмерла, тільки оченята сяють. Стьопка дістав паспорта, усі гроші з полиці. «Тато, скоро, скоро». Урокіт не повернувся аж наступного дня по обіді. Розхристаний, утомлений, щасливий. Два згортки малих галасливих на стіл поклав і оголосив закляклій бібліотекарці. «Щоб я тебе, стерво погане, біля дітей не бачив. Уб'ю!» Рокетнянці аж пересварилися, такий диспут улаштували навколо барбулякових близнючок. Одні казали, що німець спеціально жінку в бібліотеку загнав, а сам щодня бігає на ферму по свіже коров'яче молоко і годує дівчаток, щоб оце не працювати у бригаді. Інші ставали на захист німця і погоджувалися, що у бібліотекарки, скоріш за все, молоко погане, тому близнючки і годуються від колгоспних корів. Але ні ті, ні інші не схвалювали Стьопчиного вчинку. Де це було таке,
щоби батько роботу кинув, за малими доглядав, а жінка, як та принцеса, в бібліотеці сторінки гортала. Та він завжди пришелепкуватим був, плювалися. Дитянка швидко прийшла до тями і зрозуміла головне. На селі ніхто не знає, що близнючки не барбулякові. Німець мовчить, як партизан, інші язиками не плескають. От виходить, що у Рокитному не знали про її з Поперековим походеньки, бо якби хоч одна язиката баба в те вікно бібліотечне, про яке Маруся казала, підгледіла, про близнючок уже таких казок понаскладали б, що хоч книжку пиши. Брехала Маруська, що під клубом про нас з Попереком пліткують, вирішила і стала далі думати. По всьому тільки Маруська знала про Тетянчика. Щоби свого Льошку в крісло голови посадити. Від такого примголомшливого висновку бібліотекарці аж щелепи звело. Навіть вискочила з бібліотеки, обігла, знайшла начебто невисоке вікно і спробувала в нього зазирнути. Глянула, високі книжні полиці геть усе заступили, нічого крім них не видно. От змія! Розлютилася Тетянка, та з кулаками до Марусі не побігла, затаїлася. «Чекай, подружко», – думала мстиво, – «я свого часу дочекаюся. Я тобі так відімщу, що й жити перехочеш. А за Поперека і за те, що Стьопка мене до дітей не підпускає». І не згадала подякувати Марусі, що та... Про Тетянчині откровення нікому й словом не прохопилася. Ні чоловікові, ні Стьопі, ні будь-кому. Німець не здавався. Тетянка було подумала, місяць покрутиться і сам відступиться. Але минув місяць, другий, третій, а Стьопка знай крутиться біля близнючок. Ларочку зранку до дитсадку відправить. Дівчаток нагодує... До грудей і на бригаду, а там уже й звикли. О, німець з білкою та стрілкою. Була проблема. Ніяк не міг Стьопка дівчаткам імена придумати. Тетянка ввечері з кутка голос подасть. Уже посміховисько став на все Рокитне. Носишся з тими дітьми, як дурень з писаною торбою, а й досі вони у тебе безіменні. Не твоє діло, виплюне. Раз дітей вклав, пегас у кишеню, кожуха накинув і пішов поночі вулицею. Зима уже крутила за вірюхами, заганяла людей ще в досвід та у теплі хати, і тільки чорні ворони не лякалися морозів, знай греблися у снігу, мов ті кури. Німець під голий бузковий кущ став, на старі недопалки під ним глянув. Оце закрутило. Ціле життя біля Марусі не був. І навіть не знає, чи тут вона, чи у новій хаті, на іншому кінці села. І вікна не відчинити. Не той сезон. Геть село снігом вкрило. Намацав у кишені цукерку, сміхнувся. Дістав її і кинув вікно. Цукерка вдарилася в скло і впала під вікном у сніг. Хоч так. У голос. Аж вікно рип, задихнувся німець, розпирає груди от радості, зігнувся до дірки в огорожі, чкурнув на подвір'я, проліз до віконця. До віконця, як до води живої, душа спрагла. Перш за все цукерку снігу взяв, у вікно зазирнув, нічого не видно. Наче й рипнуло. А оце підскочив, зачинене. Руку до очей клав, чи є хто живий у старій орисиній хаті. А у кімнаті біля вікна Маруся намисто коралове до грудей притискає.
Отак і будемо до смерті заглядати, німцю, шепоче. Ніщо тебе від мене не віднадить. Віконце ледь прочинила, Стьопка насторожився. Маруся, німцю, ти коли своїм малим імена вигадаєш, чує. Маруся, і сміється, і сумно. Марусю, чуєш? Ох, і важко, як довго тебе не бачу. Вікно відчинила. Не барися, бо геть змерзла. І не спитав, чи там є хто у хаті, чи не підведе часом Марусю. Де там? Пірнув, мов, безодню. Хоч би хвилину поруч побути, хоч би торкнутися щоки, провести важкою долоною по спині, чи просто, просто. Хай вона дихає, а він слухатиме. «Як дівчаток назвеш?» – спитала. «Чужі вони, Гірко. А чого ж носишся?» – вона йому. «У сироти хотіла здати». «Он як?» – аж потемніла від гніву. «Лиха, лиха жінка!» Махнув рукою, мовляв, та нічого, якось справлюся. Усміхнувся їй. «Марусю, я оце хотів їх Маріями називати. Щоби, виходить, біляву Марійкою звали, а чорняву Марусею». Розсміялася, головою на плече поклала. «Ні, Стьопо, долю не обманеш. Не буде для тебе у світі інших Марусь. Одна є. Я. Єдина», задумалась. «Назви їх Надія і Любов». Наступного ранку бібліотекарка до світанку вискочила з хати, бо обіцяла допомогти матері відвести в місто на базар яєць, сметани та сиру домашнього для продажу. До хвіртки дійшла. Хтось під бузковим кущем стоїть. Відвернувся, цигаркою димить. Придивилася і остовпіла. Та це ж Стьопа, її чоловік законний. Підійшла тихо, зі спини кахикнула. «Стьопочко, а чого це ти посеред вулиці?» Озирнувся, наче злякався. Чи привиділось Тетянці? «Зі ставка йду. Покурити зупинився». «А, та озирається, біле, біле скрізь, чистим снігом, мов простирадлом, усі гріхи прикриті, тільки під Марусиним вікном натоптано». «А я оце до нього зіркнув. Не цікаво мені твоє». І пішов до хати. Льошка давно змирився з дивним Марусиним уподобанням, старою материною хатою, і навіть знаходив у цьому безліч переваг. Принаймні, коли після важкого дня голова повертався до нової хати на підпитку, а випивати з суто виробничих причин доводилося майже не щодня, жінка не довбала, і Льошка подякував жінчиній упертості. Добре, що свого часу Маруся навідріз відмовилася продавати чи дарувати колгоспну стару Орисину хату. «Краще Юркові буде», – сказала тоді. Льошка навіть віднайшов таку собі романтику в їхніх з Марусею стосунках. Заскочить серед біла дня до старої хати, Марусю обніме та його приголубить, нагодує, і він поскаче далі у справах. Хіба не романтика? Та якось занесло Льошку у справах до районної ветеринарної лікарні. Бач, щеплення худобі зробили, а довідку для звітності не дали. І довелося голові кидати колгоспні справи власною персоною, вибивати ту довідку, бо вже й ветеринара посилав, і заступника. А в районній ветлікарні, бач, ніяк часу для рокитнянців знайти не можуть. «Льошка, Ординський!» Головний лікар районної ветлікарні побачив Льошку і просяяв. «Сьомка, Григор'єв!» Льошка одразу впізнав студентського товариша.
Сьомка Григорій Чортяка. Разом з даху на п'ятий поверх жіночого гуртожитку преферанс до ранку. Нащиглів. А як шпори з політекономії в трусах ховали. А того Івана Фомича, професора, що читав історію партії, як Івану Фомічу в дупу вставили свічу. Ти горі моя свіча за здоров'я Фоміча. Взагалі-то віршики про Ілліча складалися, але і вони з Григор'євим не дурними були. Ще на третьому курсі заприсяглися, що зуби обламають, а до обкому партії кар'єрними сходами видряпаються. А яєшня, у гуртожитку п'яні припхалися після опівночі, їсти хочеться, спасу нема, а їсти теж нема. На вікні в кімнаті два яйця сирих і картонний залізний квиток. Льошка хотів сире яйце випити, а Григорій зараз уперся. Яєчню засмажимо. Взяли ті два яйця і картонний квиток замість ложки, бо справжня ложка теж кудись поділася. Поперлися на кухню. Темно, хоч око виколи. Точно якась сволота лампочку на кухні викрутила і у своїй кімнаті вкрутила. Та нічого, газу вімкнули, тепер би сковорідку знайти. А нема сковорідки. Усе проти них і проти яєчні. Льошка вдруге запропонував яйця сирими заковтнути, та Григорій пояснив. Не можна відступати перед обставинами, інакше обставини будуть їхніми життями гратися, а вони не для того оце в інституті мозок парять, щоби потім ними, людьми з вищою освітою, крутили якісь там обставини. Це аксіома, друже, запевнив і помітив на підлозі кухні такий собі тазик, і щось у тазу плаває. Замість сковорідки зійде, зрадів Григорій, відчинив вікно, виплеснув за вікно з тазика усе, що там було, поставив його на газ і вкинув два яйця. І тільки вони з Льошкою почали по черзі колупати яєчню з тазика картонним квитком, як до кухні увійшов грузин Важа Чараташвілі з паралельної групи і перебив апетит. «О, моя таз!» – сказав, побачивши, як Льошка з Григорієм схилилися над тазиком і по черзі щось з нього вкидають до рота. «Бери, нам твій тазик уже не потрібний!» Не розгубився Григорій, доїдаючи останніх шматок яєчні. Важа Чараташвілі взяв ще гарячий таз, знизав плечима. «А де мій шкарпетка, а?» «Григорів, я тебе порішу!» – просто гнав і бігом до туалету. Ледь устиг. Від спогадів не знудило, натомість тепло, світле. Гарні часи були, безтурботні. Льошка обняв Сьомку Григорєва. «Як тебе сюди занесло, чортяка?» Григорів не змінився. «За життя, говорить, одночасно з шухляди два штофи на стіл, банку з медичним спиртом, голову у двері висунув. Нас не турбувати. Сьомко, когось із наших зустрічав? За півгодини спирт без закусі прикінчили, розм'якли, як морозиво на сонці. Попливли. Посмішки сентиментальні, очі вологі, обнялися. Важу, пам'ятаєш? Яєчню, Льошка йому, як розреготалися. Зараза, я через нього собі кар'єру зіпсував. Оце вимушений був на цю лікарню погодитися. А я ж уже в облвиконкомі відділ капітального будівництва очолював. І що тобі Чараташвілі поганого зробив? Мені нічого, собі. Женився, дурник. Весілля королівське закрутив. Ну, грузин, одне слово. А на ранок знайшли його молоду дружину побиту
і зі зламаною ногою. Та він що, здурів? Як його міліція не допитувала, мовчить і край. А та його молода, теж як риба. А як стало питання, що нашого чарату посадять до чортів собачих, він мене до слідчого ізолятора викликав. Попросив, аби я написав на нього добру характеристику, мовляв, раптом менше дадуть. Я йому кажу, чарата, чорт забирай, як я можу написати, коли ти не при розумі? У перший день сімейного життя ледь дружину не прибив. Ну, він мені і розколовся. Каже, вийду, взагалі уб'ю її, бо клялася, що не займана, а сама. Каже, ані краплі крові з нею в першу шлюбну ніч не пролилося. А грузини ж, вони гарячі. Коротше, написав я, а у тої дружини чаратиної, як виявилось, батько велике цабе. І він... Григорій вів далі. Льошка п'яно захитав головою і зупинив його. Сьома, скажу тобі як другу. Усі ті балачки, що в незайманих обов'язково кров повинна бути, повна дурня. Може й інакше бути. Григорій подивився на Льошку, як суровий професор дивиться на нерозумного учня, і категорично заявив. Ні, друже, інакше бути не може. Це я тобі як лікар кажу. Який ти лікар, обурився Льошка? Економіст, як і я, бухгалтер. Так, вибирай слова. Я керівник, я відповідаю за кожне своє слово. Льошка раптом почервонів і запитав Григорієва з сумнівом. Думаєш, інакше бути не може? Однозначно, друже. А що, у когось проблема? П'яно посміхнувся. Тоді вставай, побігли виручати людину з біди. Все одно через гада Чарташвілі тут скнію. Хоч розважимося, чуєш? Жінка важить, тепер на хімію йому листи любовні пише. І він їй, а я через них коровам хвости кручу. І де справедливість? Справедливості не було. Хоч як не намагався Льошка на пару з Сьомкою Григорієвим напитися до безпам'ятства, щоби жодний сумнів не гриз душу, та лихі питання наче насміхалися. Невже Льошка такий наївний? Повірив на слово своїй красуні Марусі, і оце досі вірить, що буває інакше. Льошка повернувся в Рокитне, занурився в роботу, як у марево, та сумніви не відступали. Якось спробував заговорити з Марусею про ту першу ніч, та жінка якось дивно знизала плечима і відповіла майже словами Сьомки Григорієва. «Що, у когось проблеми? Та біжи, виручай! Ти ж голова, тобі чужих справ у Рокитному немає!» «Чужих справ?» Льошці скіпка у серце. «Зі своїми б розібратися? Ні, досить. Досить терпіти Марусині примхи. Жорсткіше треба бути. Чоловіча рука. Слово, закон. Не подобається? Йди під три чорти». Рад навіть зачинився у конторі та спробував накидати план. Перше. Прийти додому не пізніше від 8 вечора. Чи з малим книжки читає? Третє. Юрка спати вкласти. Четверте. До спальні Марусу затягти і так викрутити, щоб кохала його до нестями. Подумав хвилинку, дописав. І так кожен день. Прочитав і виматюкався. Оце б попереку так жити. Я не зможу.
План наш маття розірвав та усе частіше став навідуватися до хати несподівано серед дня. «А чого не зателефонував з контори, що їдеш?» – дивувалася Маруся. «А то сміх. Установив телефони, а сам лякаєш мене». «А чого тобі лякатися?» – скаже. «Чесній жінці лякатися нема чого». Глянула на чоловіка з-під лоба. «Та кажи уже, що тебе гризе? Бачиш, крутишся, як лихий серед добрих». І якось Льошка не втримався. «Маю аргументи, Марусю, що ти мені вже використаною дісталася», – сказав і сам вразився, як паскудно звучало те «використана». І ще більше розлютився. «Якою?» – Маруся червоними плямами вкрилася. «Ану, повтори!» «Та був у тебе хтось до мене!» – крикнув. «Чого дивишся? Давай уже, признавайся!» Маруся пропекла Льошку чорними очима, стисла губи і повернулася до дзеркала. Дивиться на себе, намисто червоне коралове пальцями погладить. І Льошка по очах її читає. «Зараз! Зараз Маруся з думками збереться! Зараз! Не змовчить! Відповість!» Льошка чекав чого завгодно, і що впаде перед ним на коліна й благатиме, щоби простив, і що навпаки, розмахнеться і спробує дати йому дзвінкого ляпаса, та він її руку перехопить і все одно вимагатиме правди. Та Маруся вкотре роздивилася своє відображення і сказала через плече, навіть не обернувшись до чоловіка: «Пішов геть з моєї хати». «Що?» – не повірив Льошка. Маруся поправила намисто на грудях і пішла до дверей. «Як з сільпо повернуся, щоби й духу тут твого не було». «Ах ти ж!» – підскочив за руку Марусю, вхопив. «Кажи, кажи правду, бо зничтожу». «Треба було під Христом на правду заприсягатися, а не у сільраді підписи ставити», – вирвалася. «Ти мені на те дурне вінчання розмови не переводь. Я тебе за інше питаю. А за інше я перед Богом відповідатиму, а не перед тобою». Двері відчинила і пішла. Льошка за нею, а біля хвіртки вже директор Рокитнянської школи товчиться. «Олексію Батьковичу, а як з книжками? Дасть колгосп на книжки грошей?» «Вам що, у бібліотеці книжок не вистачає?» – гримнув. «Не вистачає. Як не вірите, самі перевірте», і дає Льошці папірця. «Ось список необхідної літератури». Того ж дня Льошка зателефонував до Рокитнянської бібліотеки і чисто, як колись поперек, сказав бібліотекарці неоднозначне: «Тетяно, щоби на місці була, йду до тебе з перевіркою». У порожній бібліотеці зависла курява, наче Тетянка спеціально поперекладала книжки, і ті обурилися, що потурбували їх дарма, зашароділи сторінками, здійняли пилюку. «Оце, виходить, твоє господарство?» – обдивився Льошка. За всі роки свого рокитнянського життя він жодного разу тут не був. А нащо? Додому газети виписував «Правду» та «Радянський спорт» і журнал «Тваринництво». Бухгалтерка, як до родичів у Молдавію, моталася, так обов'язково звідти книжки привозила. Вже ціла книжкова шафа у новій хаті заповнена. Тільки читати нема коли. Нічого, Юркові будуть. Марк Твен із Достоєвським. «Оце, виходить, твоє господарство», – повторив і поклав перед бібліотекаркою на стіл папірець з переліком літератури, необхідної для школи. «Ану, глянь, Тетяно», – наказав, – «є такі книжки». Тетянка пробігла очима список. «І заглядати не буду, так знаю, нема», – відповіла. «А що тоді тут є?» – роздратувався. «Дивлюся, людей повно. Всі аж рвуться книжки читати». «Та чого? Заходять іноді». «І що читають?»
для годиця спитав, бо уже все з'ясував і зрозумів. Доведеться з колгоспної каси дітям на книжки грошики виймати. Тетянка зрозуміла своє, про бібліотеку більше не йтиметься, тож з теплого